Привіт! Ви на YouTube-каналі «Ремнис Хекзай». І зараз ви почуєте неймовірну історію Геннадія. Це морський піхотинець родом з Маріуполя, який провів 9 місяців в тилу ворога в окупованому Маріуполі. І рівно 9 місяців назад він опинився на підконтрольній Україні території. Я почула його історію в травні 2023 року і подумала про те, що, блін, чому не я вперше слухаю цю історію. І мені дуже захотілося, щоб таке відео було на моєму каналі. Тому що про такі подвиги ми дивилися фільми і здавалося, що неможливо вижити в тилу ворога в підвалі 9 місяців. Будь ласка, поставте лайк, щоб це відео частіше потрапляло в рекомендації, щоб цю історію почуло більше людей, тому що вона неймовірна. Сьогодні така дата, як ми вже з тобою пожартували, що когось за 9 місяців нове життя з'являється, а хтось має такі пригоди, якщо можна так назвати пригодами, як я. Наразі це так. Іноді, доволі часто, я відчуваю себе ще там. Ти родом з Маріуполя. Так, так. Я Маріуполь forever, можна так сказати. Я родом з Маріуполя, все своє дитинство та більшу частину свого життя я прожив у Маріуполі. Окрім того, що я вирішив там 18 років піти в армію, і наступні мої там 10 з невеликим років життя я був в армії, а це не в Маріуполі. Це я там служив в повітряно-десантних військах в Дніпропетровській області, там 25-та бригада. Потім я служив там в інших структурах. Потім в початку вже війни в 2014 році я доєднався до лав добровольчих формувань та почав воювати за Маріуполь. В перших оборонах Маріуполя приймав участь. Пізніше, вже коли ці добровольчі формування всі почали переходити на контрактну основу, там, 2016 рік, то я підписав контракт в першому батальйоні, першому окремому батальйоні морської піхоти, який на той час теж приймав вже активну участь. Вони вийшли з Криму і їх переформував, і я з ними вже продовжив воювати. Напередодні 24 лютого тобі телефонує знайомий і каже, що буде вторгнення, піде мільйон людей з повномасштабною війною. Чи він сказав, що це буде на Донецькому напрямку? Так, це на Луганському напрямку. Він стверджував, що буде Луганський напрямок. Це був не знайомий, це був мій кращий друг. Це такий військовий побратим. Мене з ним дуже багато всього зв'язувало. Досить багато часу прослужили вместе, виконували досить важкі завдання в морській піхоті, коли служили. І він був, певно, одним із найвідважніших людей, яких я знав за все своє військове життя. І всіх, кого я в армії бачив, то ще треба було таких пошукати. І ось, да, у нас з ним була така форма спілкування, як у всіх воєнних, там досить багато жартів, чорного юмору. І його дзвінок, я перші 3 хвилини, як з ним розмовляв, було мені досить смішно. А потім, вже як я лежав, міркував над цим мільйоном, над тим, що може произойти, як все це буде розвиватися, то вже було не зовсім смішно. Ти не вірив, що почнеться повномасштабне вторгнення? Я вірив, що почнеться повномасштабне вторгнення, так як за 3 дні. Мабуть, коли там президент так званої країни-агресора Росії, яка на нас напала, то він присоєднив вже до себе оце Донецьке та Луганське комісія. І після цього це було так показательно, що всі вже військові, які в цьому з 2014 року, вони вже розуміли, чим це закінчиться. Для тебе було прогнозовано, що це буде саме Маріуполь? Міркували, багато часу ми міркували над тим, що Маріуполь був би для них однозначно. Тому що вони про нього мріяли ще з 2014 року. Тоді в них не вийшло розкачати Маріуполь настільки, щоб, як в Донецьку, захватити там адміністрації, захватити там ще щось, і Маріуполь, щоб війшов в состав теж цих їхніх формувань якісь. Тоді це не прокатило. Славетний батальйон, на той час батальйон «Азов» прийняв в бої в Маріуполі. Була оборона Маріуполя. І
все це закінчилось, толком не розпочав. Там вони на одній вулиці у них був штаб польовий, їх звідти вибили і все. І вони про цей Маріуполь мріяли от всі ці роки. Тому як їх досить ображало те, що Маріуполь розвивається, Маріуполь строїть, Маріуполь більше становиться українським містом. Це прям було досить заметно. Я кожен раз, як приїжджав після цього Маріуполь відпустку, або це, кожен раз я бачив якісь зміни, що це прям українське місто, от нове таке становилось. Тобто там всі діти розмовляли українською. Все це було досить гарно. Не без всяких там людей. Ну, як кажуть, то в сім'ї, самі знаєте. Я дивилася фільм «20 днів в Маріуполі» наших українських журналістів, які єдині залишилися в окупованому місті. Наскільки мені зрозуміло по реакції людей, люди не були готові до вторгнення. Так, досить багато людей, які вже там з 15-го року, візьмемо 15-й рік, це коли обстріляли мікрорайон Восточний градами. Тоді це було жорстко, тоді загинули люди. І після цього багато часу пройшло, і в місті почало так налажуватися життя, що всі перестали, думали, що все гарно, у нас багата кількість воєнних. Ніхто з цивільних людей, хто особливо не цікавився вообще життям України, життям всього світу, намірами країни-агресора, для них це було десь далеко. Тобі телефонує друг. Перший день повномасштабного вторгнення. Ти цивільний. Майже, так. Що відбувається? І твої дії, що ти робиш? Ну, після того, як він мене зателефонував, я просто лежав на дивані і думав, він мені телефонував десь в 11 вечора. 23 лютого. Так. І я ось після цього дзвінка, у нас там був загальний чат з моєю групою, з якою ми воювали, там служили в місті. І там деякі з наших, з моїх друзів на той момент там виповняли свої обов'язки службові, які там в Луганській області. І вони це сказали, що зараз щось буде. Я це повідомлення прочитав та й лежав собі, думав, там візуалізував, як це все може виглядати і що робити, і де моє спорядження. А я ж був в другому місці, я був не вдома. Я був в другому місці, спорядження вдома, кіт теж вдома, я в другому місці, що робити. Я так лежав. Ну і десь о 3-й ранку почали сипатися вже бомби, фосфор. Досить сильно так все приміняли. Вони почали приміняти, що я знаю, знесли вони там РЛС-ку, дуже велику. Ну, урон нанесли серйозний по городу. Я викликав таксі та поїхав за спорядженням домой, щоб щось робити. Якось щось почав дзвонити, всі кажуть, все почалось. Там вже у мене є друг кращий так, з нашої движухи, там з позивним пенсія. Він там якраз зустрічав на Луганському напрямку. Це просто тьма людей. Я за нього дуже переживав, тому що вони прям зустрічали все це, що заїжджало. Вони не везде вони так заходили колонами. Вони заходили в деяких містах бойовими порядками. А це вже треба вв'язуватись в бій. А там, де не було нічого приготовлено, то тяжко. Краще за всіх знаєшся на всьому в інтернеті і запускаєш шакалячий експрес, коли щось не подобається? То, може, покажеш усім, як робити, і почнеш заробляти гроші в діджитал? Навчальна компанія Genius Space з 1 листопада по 4 грудня відкриває безкоштовний доступ до більше ніж 25 професійних програм для опанування діджитал-професій, серед яких є курси з комплексного інтернет-маркетингу, SMM, графічного чи веб-дизайну та багато іншого. Просто уяви, що кожен курс, який в середньому складається з 20 годин контенту та коштує 15 тисяч гривень, тобі дістанеться абсолютно безкоштовно. А записавшись на декілька курсів, ти зможеш зекономити понад 100 тисяч гривень. Нічогенько, правда? Вже протягом навчання ти зможеш працювати за новою діджитальною професією та заробляти непристойні суми. Для цього прямо зараз переходь за посиланням в описі під цим відео та отримуй миттєвий доступ до навчальної платформи. Так, і ти береш своє спорядження? Я беру спорядження, їду к собі на свою службу
на наш штаб і кажу, що робити, де воювати, коли ми будемо. На що мені кажуть, та ж це зараз все заспокоїться, це так. Ну, там, один так, чоловік, який дезертирував на сторону противника. Ну, це я вже знав, як вийшов. Я кажу, так що робити? Він каже, чекайте тут, всі будьте тут. Я позвонив вам і уїхався. Це більше я його не бачив. Так, і що ви стоїте? Я десь три дні там просидів. Я дивлюсь. Просто чекав? Ну так, ну в службові обов'язки. Тут вже ми ж не про там у нас погони, там всі, ага. Всі діла. Я ну було світло, було та я бачив, що в принципі на той час до Маріуполя ще з Криму не доїхали. То я там. Вже зізвонився з друзями, там, що де у кого є, до кого їхати. Там, у нас вже був план їхати там, на Краматорськ, я там, щоб зустрітися зі всіми своїм старою насередвіжухою і вже щось разом там, робити. Ну, потім там, буквально пару днів, як вимкнулося світло, почали падати авіабомби. І що там щось таке почало взриватись, почало більше плотність артилерійського вогню, і мені вже сказали, що підтягуються зі сторони Крима. Ну, я після чого зрозумів, що тут мені нічого робити, що я сиджу, просто нічого не роблю. Тут, і я почав шукати, а світла нет, зв'язь вже така я собі, єлі через один. Я почав шукати, з ким, якої групи доєднатися. Були там в Маріуполі окремі групи, які працювали там хто з поліцією, хто з воєнними, хто ще з чим, їх піратами називали. А оскільки зв'язі ні, то приходилось вийти і йти шукати когось там, спорядження є когось. Ну, ти уявляєш собі, там, типу, стоять воєнні заряджені там, з пулеметом, і я такий підходжу, а візьміть мені воювати. Тепер рандомний чувак, не звідки, коли вже везде там диверсанти, кіпіш, там, що ж, я такий, візьміть воювати. Та йдець. Так, і до кого ти доєднався? Там я прийшов там, на один пункт, вже я нікого не змог знайти, оскільки всі вже були задіяні в обороні города. Я там цілком звичайно, я побачив там одного знайомого, з яким на полігоні до цього ми тренувались. Він теж колись в морській піхоті служив, там ще що. Я просто що є, ну, є місце, є. А зброя є, та є все. Що ти готов, готов, погнали. Все. І коли в тебе стався перший бій? То якщо перший бій іменно з військовими, то у нас там були ще виїзди до цього. Ми виїжджали там, от ловили там диверсантів, які там фотографували електростанції, там цивільні люди фотографували електростанції. Ми там день або два ми чергували на таких важливих для міста об'єктах. А саме бій, так, ми виїхали на, так скажем, трасу, яка направляла нас, зв'язувала з Кримом, ну, оце, і там вночі стався бій у нас з колоною заходящою. Там. Ну, я так розумію, в них там було змішано, там були і десантники, як я вже потім на ранок побачив, там ще якісь їхні там розгвардії або щось таке. І тоді я так, навіть маючи вже там за спиною якісь бої, там, до цього я приймав участь там в боях, і багато де на Донецькій області, то це було досить освіжаюче, я б так сказав. Це з 19-го року я ніде не приймав участь в боях. А тут таке, і ще прям так зразу, тобто там зразу там піхота, зразу там танк, зразу треба було зі всього стріляти, з РПГ, і все. А я там, так-то нас коли готували, у нас був там підрозділ, ми там проходили якесь злагодження, ми там всі друг друга знали, у нас там були навички. А так, коли ти ще 10 чоловік, яких ти не знаєш, що хто в них, з них вміє, і ти знаєш чітко, що там четверо з них – це цивільні люди ще день назад, типу, то це вже починає так. Ну, я вважаю, що для першого такого бою це нам пощастило дуже всім, хто там був, там не тільки наша група була, там досить багато. На той час ми ще могли дозволити себе таку кількість людей там на одному місці саджати, щоб там зустрічати якусь колону або якогось противника. То потім вже в нас там було таке, що там 10 чоловік там бігає з дому в дом на великій території, де більше, крім противника, нікого нема. Таке. Там знищили танк, знищили декілька одиниць техніки. На ранок я вже побачив, що там яких полонених взяли десантників. Там.
Ну, там все стандартно, ми не знали, куди їдемо, там оде все. Це ви їх допитували? Я нічим таким не займався. Тобто, наша задача була це вижити, не допустити там, знищити противника. Хто залишився живий, тих відвозили на райвідділ, і там ними вже займалися там, не знаю, поліція або якісь органи. Що у них по спорядженню було? Ну, у цих десантників, у них класичне спорядження. Ну, по крайній мере, на той момент воно в них було. Ну, не голі босі. Ці були далі, коли в Маріуполь, я так розумію, вони все заходили і заходили, і гинули в Маріуполі, то бувало таке, що я бачив з мосінками, і без шоломів, без нічого. Деякі були в совєтських шоломах, в цих железних. І все, мосінка в ній, 5 патронів, одна обойма, і все, і отак там по 10, по 15 чоловік заходило. Все, деякі були заряджені, прямо на спорядженні. Там, вони, коли, я так розумію, наші склади в Маріуполі, вони вже як в Маріуполі взяли наші склади, то вони ходили в наших темпах. В наших темпах, в наших таланах і в штанах, в пікселі наших. Що бувало таке, що я бачив в приціл, бачив, і я сумнівався. Так, виходив я з дому, набрав, виходив чоловік, військовий, я дивлюсь, що наше спорядження, все, наша каска, наші штани, наші. Я він так боком стоїть, думаю, зараз вистрілю, уб'ю свого. А я не бачу, якщо він мене побачить, то вже буде погано. І потім він повернувся, я побачив, що у нього дві білі пов'язки, вони там якось міняли. Тобто один день я бачив, там у них біла пов'язка була на лівій стороні, один день на правій, потім вони якось там чоловіла. І він розвернувся, я вже побачив, що це російський солдат, білі пов'язки, і у нього і на цьому там трикого російський. Там вже вибору ніякого не стояло, і питань взагалі ніяких не було. Це вже як вони в місто зайшли. А до цього там абсолютно різні були. Хтось був в снарязі, хтось був без нічого взагалі. Ти розумів, що їм вдасться взяти Маріуполь? По началу цього всього, як вже там почались бої, в мене ще була така надія, що не вдасться, що ми ось тут. Я так, дивлячись на карту, думав, що ось, якщо не так все погано буде, прийдуть додаткові резерви там, посилять нас, там буде якийсь коридор, який нам зможе підвозити там якісь боєприпаси, там ще щось. Через, наверное, дні три в мене ці надії виправилось, і багато хто з нас вже казав, так що ми тут у нас ми всі від в один кінець тут. Тут вже без варіантів. Всі загинуть. Я навіть не розмірковував про те, що там когось будуть брати в полон. Я думав, що будуть вбивати просто. Ну, всі будуть гинути в боях. Або в боях, або якось по-іншому. Досить багато людей і військових гибло від цих артобстрілів, які там. Хтось казав, десь я читав, але я не можу вручати цю інформацію, що були ніякі. Коли по Маріуполю випускали щось около 10 тисяч снарядів в сутки. І я так по собі можу сказати, що були реально дні, які не було хвилини, щоб десь щось не падало. Отак, ти щось робиш, і отак кожна хвилина десь щось взривається, десь щось стріляє. Судячи з того, як виглядав Маріуполь після боїв, то, напевно, так воно і було. Це не кажучи там про якісь авіабомби, це все. Там вони ж з моря стріляли, з моря заходили вертушками, там от те. Тому так, надія була десь неділю максимум, може так. А потім все робили, тому що треба було щось робити. У вас була група з 10 людей? Так, так. Залишилося в живих двоє? Двоє, потім я один. І щось почало, ми почали от булкати з району в райони. Це коли вже було? З будинку в будинок. Так, це вже кінець марта. Я вважаю, що ми в якийсь момент саме себе закрили в оточенні. Тобто ми недостатньо прийняли рішення, щоб вийти там і долучитися. Це ваша група, так? Так, так. І ми якось отак закрились і щось там передвигалися з дому в дом, там десь в якісь короткі бої стоїв. Да? Бували такі позиції, що ми там з поліцією або з Нацгвардією там до них долучались там і тримали позиції. Ізначально ціль нашої групи стояла така, що ми повинні були евакуювати тяжких ранених,
до госпіталів або там ще щось, і підвозити з центру БК на позиції, які тримають там батальйони, бригади і ще щось. Це було в ідеалі, як ми там перші дні робили. Ми цим і займаємося. Ми там брали якісь зі складів продукти, які нам виходили на связь, там, то ми повинні там відвести туди. Ми везли, вигружали це і їхали там. Якщо були якісь ранені, ми брали ранених або цивільних, або ну, взагалі військових, і відвозили їх, евакуювали там в госпіталь, або в там, які самі робили небольші там пункти туди. А потім вже це все не працювало. Це вже треба було воювати. Це вже вони почали з'являтись отак в кожному дворі. Я не можу там сказати точно, як це. Ну, вони з таким количеством людей, як вони питались взяти Маріуполь, то це було неудивительно, так скажу. Коли ти потрапив в полон? Точну дату я сказати не можу, так як на той час в мене вже не було ні телефону, ні часів. Ми просто, це якийсь такий досить жорсткий день сурка, як коли в тебе навіть немає цих днів, коли ти відпочиваєш, ти навіть толком не спиш, ти щось робиш. І коли нас вже залишилось в один момент двоє, то ми прийняли рішення, що треба на завод прориватись на Азовсталь. Ну, там, де всі. У нас там, ну, ми бачили той пікап, який там стояв, хтось з військових його спрятав, і він так більш-менш вцілів. Ми декілька разів мимо нього проходили і не чіпали, тому що то, якщо з військових, які залишили, то їм треба буде. Ми підійшли до нього, там, перевірили, що він більш-менш, і вирішили на ньому вже прориватися на Азовсталь. Ви були на іншому березі? Ми були недалеко від центру. Я то інший берег, то лівий берег. Ага. А ми були, ну, грубо кажучи, на правому. І ми сіли, ми там якийсь час викатували цей, типу, щоб не чутно було двигуна. А потім сіли в нього, да, і так в тупу поїхали по прямій дорозі. І десь ми недовго проїхали. Десь щось. Я не можу точно сказати, це або ми підірвались на чомусь, або нас, в нас щось вистрілило. Хто. Ну, я думаю, що якщо б нас, це кажуть, заптурили, то мене б добили. Ну, тобто, я там живий сос. То, можливо, так совпало, що впав якийсь снаряд і в цей час, коли ми їхали. Я коли в себе прийшов, то один із, так скажемо, учасників нашої групи, він вже був мертвий. Це був пікап з правим рулем. І там взагалі було все дошить. А я лежав рядом з машиною. Тому дуже тяжкому стані. В мене там пропадав зіл, я не мог йти. Я якось на четвереньках доповз там до забору. Там частний будинок був невеликий, я туди доповз. Потім в мене таке слайд-шоу, як я питався себе перемістити в цей будинок, там залізти якось. І в цьому будинку я не знаю, скільки я пробув, може день-два, поки мені, я, ну, просто свідомість втрачав і все. Потім, коли там плюс-мінус я щось мог думати, я там скинув частину форми, скинув зброю, шолом, знайшов там якесь пальто, надягнув його, і це як у любої людини. Куди ти хочеш йти, коли ти тяжко? Додому. Я так приблизно уявив, де я, що це за вулиця, що це. Я Маріуполь знаю добре, і я вирішив йти до себе додому, де я жив. А це там недалеко, треба було одну вулицю пройти, щоб потрапити додому. Я був впевнений, що це центр міста, що центр під нашим контролем. То ми їхали, фіг знає звідки. Типу. Ну, це виявилось зовсім не так. Я якось прийшов, так що мені повезло, що мені ніхто не побачив. Чому пальто. Я дійшов до себе додому, в принципі, без подій. Я слухав, що там якась стрільба, але я не бачив російських військових нікого. Я вже коли зайшов, де я яка була, я зайшов до себе, перевдівся в цивільне, спрятав там в квартирі форму свою. І мені було так погано, що я вирішив спрятатися в підвалі, де прятались там люди.
Я вже був по цьому. Я так поміркував, що я там відгужусь, поки мені я хоч щось можу робити. І тоді вже буду вирішувати, як робити. Можливо, там ще військові будуть, там, ну, наші військові. Я там просто попрошу в них допомоги, де щось будемо робити. Але це виявилось не так. Я там, може, день-два я пролежав в гу там, цього підвалу. Там цивільні були, там, на мене навіть там ніхто звертав уваги, не звертав толком. Вони не знали, що ти військовий. Хтось, мабуть, знав, але вони мене, якщо це були мої сусіди, але вони мене не впізнали. Я був грязний, там, я вдів такі речі, що, в яких я там не ходжу нікуди. Я там відпочивав, так скажемо, там, приходив в себе. Ну і потім там день, два або три дня максимум. Мене вже так чуть-чуть попустило в цей мій стан. Я вже більше міг знаходитися в свідомості, ніж по-іншому. І я вирішив вийти подишати свіжим воздухом. І тут якось склалось так обставини, що зайшов чоловік. Я чув, що я лежав, я чув, що він вже не раз приходив. Там в нього були в цьому спідвалі якісь знайомі. І він просив допомоги, що там горить будівля, дом, в якому знаходиться його сім'я. І цю сім'ю потрібно винести. І всі почали там морозитись. Хтось він там декілька разів вийшов, зайшов, щось він там попросив, ніхто не той. Я так вирішив, що за це мені, кстати, прилетало нормально. Що ти, я вирішив пойти з ним, щоб допомогти йому і оцінити обстановку. Мені все кажуть, та то ти використовував його та його дітей, щоб оцінити бойову обстановку. Ну, це не так. Ну, тобто, якщо б він там сам був, не було ні жінки, ні дітей, я б дочекавши, поки він піде, і сам би пішов просто смотреть, дивитися, як там що. Ну, я вирішив, що треба допомогти. Вийшов, я так вже плюс-мінус міг стояти на ногах, все. І там визвався ще один чоловік такий, досить странний. І ми втрьох пішли. А я ще такий, ну, тут всі будівлі горіли. А потім я, як поняв, зрозумів, куди нам треба йти. Там за драмтеатром, там кінотеатр «Побєда», «Перемога» був, ну, «Побєда» його так називали. І там будинок, а там йде бій. Тобто це там дві-три вулиці, і це вже завод. І там проходив встречний бій між російськими солдатами, і там хтось з наших, я так розумію. І треба було отак через цю вулицю пройти, щоб забрати звідти, і потім звернутись якось обратно. І ми так от на четвереньках там перебігали, там лежали по вулиці мертві люди, цивільні там. Куча мертвих людей, там і військові. Ми пішли туди, забрали його там, будівля насправді горіла, забрали його дітей, жінку. І таким ж самим чином ми повернулись до укриття. Там я залишив дітей, а я так вспотів, і я з цим адреналіном бігли. Я вирішив для себе, що треба перевдіти, щоб не захворіти ще к цьому. Я там пішов в край цього там підвалу, перевдівся. Я так, аналізуючи ситуацію, певно, міркую, що хтось побачив, як я перевдіваюся, і побачив мої татуїровки. Ага. Ну, це мої зміркування. І коли я виходив, він мене спитав, там, що ти курить. Ну, подякував, там, що ти будеш курити, не будеш. Я та ні. А коли ми бігли, я вже бачив російських солдат там в домах, там по вулиці вони там щось перебігали. Я вже бачив їх у дуже багатій кількості. І я вже розумів, що центр тут вже ми не контролюємо ніяк. І я тут знаходжусь в дуже плохих обстоятельствах. Я виходжу, він говорить, ну все, пока я зараз прийду. Я виходжу по сходам, підіймаю голову і вже бачу дуло автомата. Я фокусуюсь, дивлюся, це російський військовий в зеленій формі. Так, каже, виходь, я так роблю ще два шаги, і там такий виход, і тут справа він стоїть. І цей російський солдат, це він, так він, оцей. Ну все, давай. Тобто тебе здав цей чувак, якому ти допоміг? Ну так, да. І перше, ти роздягайся. А яка мотивація просто?
Я вже озвучував мотивацію, що там поряд був мій будинок. Так. І наскільки я бачив все це, і потім аналізуючи, ті, хто досить добре допомагав російським воєнним, вони получали таке добро на те, щоб грабувати все, що їм заманеться. Тобто, якщо ти допомагаєш російському військовому, ти можеш прийти там щось грабувати з їхнього дозволу. І, звісно, ці поки займалися мною, там мої важким трудом нажити речі були, як це правильно сказати, захоплені. Ну, вони вже стали не моїми. Тобі сказали роздягатися? Я роздягнувся, вони подивилися на татуювання. Мене почали бити там буквально там за хвилину після того, як побачили татуювання. Там перші ще військові російські, потім ще перші. І з цього моменту вже стало, мені так було не весело вже, а з цього моменту стало вже досить сумно, так скажемо. А людей, у кого був український герб чи прапор, розстрілювали? Розстрілювали, так. У тебе нічого такого не було? В мене написи на українській мові, але там за явний такий або кольорову татуїровку, або, ну, не можу сказати, що так, що прям кожного, але я знаю то, що так тризуб на плечі, все. Український військовий, навіть це цивільна людина, от зовсім цивільна людина, український військовий, все, ЗСУ, поки, і все там. Для них всі ці от надписи, якщо кельтським щось написано, навіть якщо тут, ну, то вже ми жартували, такий чорний юмор, що якщо навіть там буде написано «Слава Росії» кельтським, то на той час могли тебе застрелити, тільки все, це фашист, поки. Так що, тебе починають бити? Ну, били, потім там прийшов їхній командир, вони там якогось позвали, вони там мене посадили на ящик з-під пива. І там вже почали вони розбиратись, хто я. Без якихось моїх пояснень. Як те все почалось, я ще думав, чомусь мені так подумали, що я можу їм щось пояснити. Я якось втратив певну оцю межу між тим противником, з ким я воював, який прийшов захоплювати Маріуполь. І оце той самий противник. І я чомусь подумав, що щось я їм щось поясню, і буде якась картина. Вони кажуть, ти азовський розвідник. Я кажу, що ні. Мені б'ють прикладом автомата в лице. І вони кажуть, ти азовський розвідник. Я кажу, ні, ще раз. На третій раз я вже поняв, що щось казати, щось розмовляти тут абсолютно немає ніякого смислу. Що б ти не казав, навіть якщо ти кажеш там правду, навіть якщо б я сказав, так, я азовський розвідник, то два варіанти, або б мене застрелили, або били все, ну, без варіантів. Уже на той момент я зрозумів, що не може бути іншого ісходу, крім того, як тебе буду бити, або щось з тобою буду робити. От і все. І після цього я там в більшості случаїв я просто мовчав. Вони тебе били? Достатньо десь 4 неділі. Прям щодня? Так. Ти казав, що ти з Маріуполя, що ти морська піхота. Так, вони привели мені другого зрадника маріупольця, який казав, а що ти не за тих воюєш? А? І все. Це бистро там. Якщо б я сказав, що я з Києва, мене привели якогось київлянина, який там зрадив, якийсь країн. Така яка мета була? Просто вбити тебе? Допити, щось. Вони подумали, що я такий крутий, що я там щось від них намагаюся скрити. Я нічого нового не скажу, якщо скажу, що якщо від тебе хочуть щось дізнатись, то це дізнаються. Тут немає смислу там щось утаювати. Ну, то це знайдуть спосіб, який дізнається. І це не завжди буде якийсь прям супер жорсткий спосіб. Ну, тобто абсолютно любу людину можна дізнатися від неї все, що треба. А я ж хто? Я ж самий звичайний рядовий боєць. Що я мог знати? Ніде нічого я не знав. Тут буває, там, новини не дивишся, і тобі там щось кажуть, а ти не в курсі, що ви сказали. А що я мов знати? Що я мог розповісти? Там стріляв там в нас. Ну, я в напрямку ворога стріляв. Що це? Казати, що не стріляв, то це вже таке. Ну, всі вже знали, що там відмазки-зв'язіст
кухар, водій, це вже не працює. А тим паче з татуїровками, навіть якщо ти там справді був з Ясківцем, то це скоріше ти... Окрім тебе, скільки людей було в полоні? І де вас тримали? Нас тримали в підвалі звичайного дому. Вас годували? Як це було? Ні, ми були всі зв'язані, нас там було чоловік 15. Там було, чому багато хто питає, там, чому ти там не знаєш, хто ще був, чому ти там точно дивишся. Бо нам озвучено зразу. Ніхто нікуди не смотрить. Ти смотриш либо в пол, либо ти закриваєш глаза. Все, ніхто ні з ким не розмовляє. 3 тижні в полоні. Як ти при цьому виглядав? Взагалі, коли почалася повномасштабна війна, то скільки важив? 95 кілограм. 104 бувало, 95-104, там я бігав. Там, а... 9 місяців назад ти повернувся з вагою? 56, щось таке. Там що-то, максимум, там, да, 56 десь. Це на 3 кілограми більше, ніж зараз важу я. От коли ти вже опинився в полоні, який в тебе був фізичний стан? Що з тобою відбувалось? Це був жах, паніка, голод. Певно, коли ти хочеш їсти, то ти вже не можеш ні про що думати. Два таких, це коли ти хочеш їсти, ти не можеш ні про що думати. І коли в тебе щось болить. От це при цьому ця біль така от перманентна, яка постійно. От там поломані зуби. От вони. Вони всі вже тобі вибили? 8. Вони болять. Це для мене. Це що я відчував, то я розумію, що там комусь там, у кого було там якісь тяжкі втрати кінцівок, то там я навіть уявити не можу, що я ще знаходився в такому положенні, що я був типу прив'язаний, типу, за руки. І це було боляче просто. Постійно. Постійно, так. Ну, там, коли деякі речі там виконували, то мене знімали, пов'язували, йшов там на допит. А так, то ось так весь час знаходився в такому положенні. Як ти вибрався з полону? Я використав всі очки везіння, які у мене є за спасіння котів. І я вирішив для себе, що щось треба робити, або я вже не міг це терпіти. Це вже люди було... навколо ще були живі? Там, звідки я вибирався, там ні. Всіх вбили? Так, да. Я використав нагоду, зібрав всі сили, які в мене залишились, і вибрався з цієї, так скажемо, кімнати, в якої там мене тримали. Це вже був не підвал, це кімната, це окрема там. Де мене допитували, де вони там проводили якийсь час. Виявилась нагода, яку там якийсь приказ прийшов, що вони всі повинні були зібратися і йти штурмувати завод. Зі мною залишились там якісь охоронці, такі ж військові, які, напевно, для них вони... їх вважали досить слабкими, щоб піти штурмувати туди разом з усіма. Вони пішли штурмувати Азовсталь? Так. Я думаю, що там вони всі і залишились, тому що, як ми знаємо, штурмом Азовсталь ні в кого не вдалося взяти. Ці бійці з Азову їм ясно давали поняття, що ніхто не пройде. Тому там, а вони ще так бісилися. Я чув всі їхні розмови, вони спускали. Вони так штурм за штурмом завода, і вони там всі гинули. І вони потім приходили до нас і зривали свою злость тим, що там якогось його там друга, брата, там кента якогось вбило. І настав ось цей час, коли їх зібрали і відправили всіх туди. Я оцінив обстановку, зібрав всі там залишки сил, яких у мене вже не було ні настрою, як то кажуть, ні якогось. Я так посидів, подумав, що яка може мене чекати участь, якщо я так і залишусь. Нічого хорошого я не надумав. Я так для себе поміркував, що якщо я от залишусь і так все буде, там, і куди я можу попасти, так? Якщо я щось зроблю, воно кінцево
виглядала, що так, що так. Ну, це при плохому. Ти я думав, що або вб'ють, або потрапиш в полон? Якщо побігу, мене вб'ють. А якщо не побігу, буду так, ось так в полоні, поки не помру просто від чогось. Ну, а можна було померти, просто там повалити на розстріл і по-справжньому розстріляли, як вони зазвичай лякали. Там або ще щось. А тебе лякало там розстрілом? Лякали у розстріл. Ну, я так розумію, що перший розстріл, на який мене повели, там розстріляли людей. І мене там і ще чоловіка не розстріляли, то я чув, чого вони це мене, саме мене не розстріляли. Ну то таке. Тобто вони там щось собі накрутили, там вони до упору думали, що я якийсь супервійськовий, що я там маю якусь вагу. Там, і мене там можна або поміняти, або віддати там вищого їхньому командуванню, щоб за мене собі отримати якісь там, я не знаю, привілегії, може, або щось. Ти оцінюєш обстановку? І приймаю рішення, що треба щось робити. Я там... Основний фактор – це, я сподіваюся, що я знаю добре місце. Місто я дуже добре знаю. І я вистроїв план і почав його виконувати. Я дочекався определенного моменту, использовав той момент і в окно виліз. Виліз в окно, спустився, там вивіска була, спустився по вивісці і побіжав через вулицю. Тих, хто тримав тебе в полоні, ти вбив? Короче, ти знешкодив ворога. О. Спустився. І побіг. І хто там тебе зустрів? Якась жінка з хлопцем. Вони там кричали: «Это он на підвалі сидів». Місцеві? Так. А вони там рядом тусувалися з цим підвалом і не бачили, як мене там періодично виводили на ті розстріли. Ти не пам'ятаєш, да, який це вже був місяць? В березні я потрапив в полон в кінці березня, і ось до кінця апреля я проходив ці всі, так скажемо, ситуації. І десь... Ти думав, що бігти на Азовсталь? Так. Да? Я не знав, що... Ну, я такий, пішли штурмувати вже. Я ж там провів кучу часу, а вони до сих пор штурмують Азовсталь. Думаю, оце там прикурить. Думаю, якийсь чином, типу, можна потрапити на Азовсталь там, тим хлопцям і сказати, що ви молодці, я хочу з вами там. Ну, ага. Або щось робити, або якісь допомоги попросити. Типу, вони ж всі пішли, я ж такий думаю, ну, всі Азовсталь штурмують до сих пор. Вже скільки того часу пройшло. Потім це ж мене впіймали. Вона... Типа, цей малий, там малий такий високий був, він мене притащив к тому підвалу, там вже нікого не було, ну вони ж всі пішли, там що все. Вона пішла шукати тих військових, типу, щоб вони мене забрали. І вона їх там щось шукала, я цього хлопця вговарював, щоб він мене відпустив, ну він цивільний. Молодий якийсь хлопець? Та років 20, може, такий високий. Ну він такий ідейний, він казав, що це і за вас. Все це тут. Я його вговарював, він на мої вмови не якось не реагував. І потім я вирвався. Я був в куртці, в такій, вона вже була порвана. І я вирвався, я відірвав ще кусок куртці, вибіг з другого кінця підвалу, там два входи було, і побіг в іншу сторону. Ну, він не став за мною якось гнатися. І все. І потім я попав в ту ситуацію там з цією собакою, якимось чоловіком, яка собака мене обнюхила. Я йшов, і там я кажу: «Стоять, там, хто ти?» Просто гражданський чувак. Сидів біля під'їзду на табуретці, там зразу військовий, там підійшов русський. Ну, я бачив, що він не занадто заінтересований, що ще мене там роздягати. Що він так підійшов, що типу, яке там ще надо. Тобто, та ось я його не знаю. Він такий: «Хто ти там?» Типу, що я там, откуди йдеш, а в мене ж розбите лице, там, я так, ну, він так на мене посмотрів, куди? Я кажу: «Та, ну, туди». Що і цей підходить з цією собакою, кажуть: «Типу, зараз собака тебе понюхає, якщо вона на тебе не зреагує, то можеш йти». Я такий, ну, я просто мовчав, ну, так, собака нічого не зреагувала, ну, все, йди. Я й пішов, ну, все, це досить така ситуація, яка буває. Це в тебе розбите обличчя, вибиті зуби, розрізане коліно. Ну, коліна там не було, видно сильно, так, там такі штани були, джинси. Типу,
Ну, я там цим в якоюсь мірою це мені допомагало. То я колись йшов, там мене ще зупиняли два рази такі, типу, невеликі пости, типу, де русаки стояли, і вони так дивились, що та я там. У мене згорів будинок і йду ось до родичів, куди, туди там. Вони там цікавились, назови точно адресу. Там, типу, називаєшся бистро, вони такі, ну, типу, іди. Ну там були п'яні, були якісь там, які не розуміли українську взагалі. Ну, тобто якісь вони там то лі чечени, то ну, виглядали як типові русаки, типу, ну вони розуміли русський з трудом. І українською, не поняла. Я там щось десь на українське, типу, питався, намагався на суржики якомусь благати, вони так дивились, типу, що там могли там по карманам. Вони багато хто шукав сигарети. Там є сигарет, немає. Там посмотрели, там, ці, не, курточка оце порвана, там розбита, та діти. Типу. І я ж треба піти до Азовсталю. Все, я пішов, я знав там маршрут. Спустився до Азовсталю. А спустився там, я, це ж в мене, певно, вже мене покрутило, що я щось, відвага яка з'явилася. Там не неслось таке, там отак в Азовсталь все летіло, а я якраз під цим шов. Побачив, що мостів нема ніяких. Ну, так подивився, що робити. Там був у мене ще запасний план. Там була така велика газова труба, яка йшла через річку до заводу. Я ще коли був малий, я там по ній лазив, щоб на той берег перейти, я пішов туди. Вона була ціла, я там набрався сміливості, заліз, і по мені почали роботи з чогось важкого, з пулемета або з чогось. Я впав в річку, там, ну не в саму в річку, там з краю, полежав там в воді, зрозумів, що напевно в мене не вийшло в мене потрапити на Азовсталь. І я так поміркував і відполз, і став думати, що мені робити, як жити. А я десь чув, що коли там ще на підвалі, що Маріуполя, є весь берег є під контролем української армії. Я там декілька днів відлежувався в якомусь сараї, там згорівшого якогось будинку, я там просто в цьому сараї був. А потім я вийшов, і так приблизно я став там розбитий частний сектор, все розбито, везде це мертві люди, там згорівша техніка. А я так почав пробиратися до того місця, де я собі так надумав, що може бути безпечно. Ну, там. Ну, коли я зайшов на РФ, я вже зрозумів, що там все під контролем РФ також. І тоді я почав якось думати, де мені типу, спрятатись. Так, а що ти за цей час їв, пив? Пив з лужі. З калюжі, правильно? Там якийсь знаходив. Та й попив. Нічого не їв. Якийсь знайшов я, коли йшов, там були всякі будівлі, там магазини розломані, там ще щось. Я в один заліз, там в столу знайшов якийсь, типу, булочку, яку хтось не доїв. Там, ну, певно, що коли робив цей магазин, я її з'їв. І ще там той, теж в якомусь ларьку там на частину згоріло, я туди заліз, там нічого не було, я там десь під бумагами знайшов теж булочку смаком, тільки це ціло вона була. Звичайно, така вже тверда, ну я її відкрив і з'їв. А яка була погода на вулиці? Як себе поводили люди? Тих, хто я бачив, хтось щось тягнув кудись, от я це використовував як момент. Ну, тягнули в плані того, що там якісь доски, там щось зароблювати, якісь, напевно, вибиті вікна, там або щось, якісь матеріали. Там, ну такого я не бачив, щоб тягнули щось вже на той час. Міста вже не було? Важко це описати. Я бачив, що немає. Ну я вже коли ще бої йшли в місті, я бачив, що а вже коли я вийшов, то я бачив, що там по вулиці нема, вже їх не існує. Там, коли спускався к заводу, там теж там великий приватний сектор, люди ж там теж будинків їх не існує там. І що я запам'ятав, те, що вони вже, грубо кажучи, тримали все місце під контролем. Був Азовсталь, но по місту рандомно ще стріляли. І це вони стріляли. Я так розумію, що
Щось їм там, якісь вони там в окнах бачили ДРГ, якісь вони в окнах там бачили снайперів, і вони просто стріляли з артилерії туди або з танків зносили. І все. Зв'язатися з нашими військовими було неможливо. Та які зв'язатися, нічого не. Я не бачив, крім російських військових, я нікого не бачу. Я зробив все, що зміг. Типу, я намагався аж цілих два рази потрапити на той завод, і так і не потрапив. А потім вже я зрозумів, що просто треба десь прятатись, де, і чекати щось. Ну. Який в тебе був план? План був надійний, як швейцарський годинник, як то кажуть. Просто піти десь і спрятатись. Так. І чекати. Не знаю чого. Я не думав, чого чекати. Я просто хотів спрятатись так, щоб якось себе відчути в якійсь безпеці, хоча б якось. Ну, я пішов. Було пару місць, які я зайшов, пробував дізнатись там. Мої знайомі, які я був впевнений на 100%, що вони проукраїнські, там їх не зустрів. І потім наголошую, щоб потім не казали, де він заряджав телефон. Я зустрів знайомого, який мені там частково допомагав. Я не створював енергію для зарядки телефону із воздуха або щось таке. Була людина, яка там в межах своєї цивільної там, ризикуючи своїм життям, там, допомагала мені. Не зовсім, ну не так, як можна подумати, що допомагала там я все. Там їду, воду, там і що то так ні в кого не було, не єдине в один. Тобто ті ключові моменти, які їй допомоги були, вони саме спрацювали так, як я. Тобто, мені потрібно було місце, де спрятатись. Я не мог гуляти по району і просто шукати, де мені спрятатись. Тобто, мені допомогли знайти це місце. І в подальшому там питання з телефоном і з зарядкою, це от було завдяки цій людині. Це все. А все остальне, ніякої там ні їжі, нічого, то вже мої, як то кажуть, були справи. Так, ну розкажи, як ти виживав ці 9 місяців? Як ти обирав місце? Логіка обрання місця була такого, щоб там не було, ну, тобто я не мог спрятатись в іншому багатоповерховому будинку, який там, типу, згорівшому, що, оскільки там возлі майже всіх будинків, де якісь залишились більш-менш цілі, там були люди. І всі, вже ти не мог відлічити там проукраїнського людину від проросійського, тому що я, навіть якщо проукраїнська людина виїхала, вона за якимось певними обставинами не змогла виїхати. Вона на той момент, коли тебе могли застрелити на вулиці з того, що їй тому не понравилась ця татуїровка, всі намагались грати якусь роль, типу не влазити ні в якісь контакти, щоб тебе просто не вбили. І, тобто, якщо ти там пішов в якийсь багатоповерховий будинок, там, в підвал, або навіть зайняв пусту якусь квартиру. То потім, коли російські воєнні приходять, вони просто спрашивають, а ви бачили тут незнайому людину? Вони це бачили, ось цей бородатий чувак, ми його не знаємо. Все, йди сюди. Типа, тому моя логіка була така, що це повинен бути якийсь приватний будинок, зруйнований, бажано. Я не бажаю, щоб будинки були зруйновані, але в цьому будинку хтось буде жити. Або туди можуть зайти хтось жити. Ну, тобто, це був якийсь пошкоджений будинок, і там потрібно було. Я для себе там пару місць в Маріуполі знав, де багато таких будинків, і я вирішив, що в одному з них, в досить пошкодженому, я буду типу ховатись. Там підвал це обов'язково, що не просто в будинку. Зайшов я такий там погріб у простонароді, дуже маленькі такі приміщення. Підвальне, ну, там зруйнований будинок частково був. І ось в цьому підвалі я проводив все своє, весь свій час. Ти провів там час з травня 2022 по лютий 23-го. Так. Як ти пересувався? Де ти брав їжу? Що ти взагалі робив? На початку я боявся. Ну, я і потім боявся, але я маю на увазі, що я туди потрапив. Я десь дні три, я взагалі туди, навіть 4, я не вилазив. Я просто там сидів і все. Я досить переживав, що зараз в будь-який момент, в будь-яку секунду зайдуть і мене вб'ють. Все. Або візьмуть в полон. Я прям
Потім я якось мені певний ресурс мого організму закінчився, і я вирубився. І я щось мені так показало, що я провів без, ну, проспав без свідомості, я дня три. Потім я, коли в себе прийшов, там дуже хотілося пити, я якось, а я побачив, що темно на вулиці. Я виліз з підвала, була ніч, я там щось знайшов якусь там на вулиці стояла якась посуда, там була вода, там дощ був, що я попив і спустився обратно в підвал. Потім з чого я почав міркувати, що далі робити, як там маскуватись, як то жити, що їсти хотілося прям досить. Я там вночі якось я виліз в цей будинок, там щось полазив і знайшов там варення. В банку небольшого варення і якісь сухарі. Це прям саме смачне варення і саме смачні сухарі в моєму житті, певно, були. Як зуби зрослися? Та вони не зрослися, вони боліли. Всі 9 місяців? Так, в мене там була ще проблема, в мене за цей час тут був зуб мудрості, і він чомусь він рішив, що так, 22-й рік – це саме той рік, коли я должен вилізти. І таки вилажу. Він виліз і згнив. І він почав мене, а він ще якось лопнув там, і одна частина зубу мені постійно різала щоку і язик. І мною було прийнято рішення від нього якось щось з ним зробити. Це було дуже. А я ще боявся підхватити. Я знав, що імунітету нема. І в мене було там. Я знав, що якщо в мене заболить апендицит, то я вмру. Я ж нікуди не піду, що все просто вмреш від апендицита. Ще я щось підхвачу, там туберкульоз какой-нибудь, чи то теж конечне. Хоча я не знаю, туберкульоз вроді треба тільки від кого-то підходити. Ну, в общем, воспаління. І зуб оцей, що це може пойти якесь зараження, я почну гнити там, і все це. І я знайшов там совкові плоскогубці і питався собі. А це так легко, коли ти смотриш в фільмах якісь, або там хтось розказує там, про виживання. Там, то що там самому собі причинили зробити боляче, це ж не зря кажуть, що якщо ти коли психолога проходиш, там, якщо ти сам себе ріжеш, це вже досить складне розстройство психіки, тому що ти можеш сам собі причинити якусь біль. Я почав його, ти його береш, а воно больно. І ти такий, типу, та ні. А потім так думаєш, що та все ж больно, та, ну, знаєш, щось робити. Я цими совковими плоскогубцями десь не на години 4 я там намагався щось це. Но в ітогі весь ціліком зуб я не змог видалити, тільки ту частину, яка мені різала щоку. Це коли було? Та я літом. Це у мене прям епопея була з цим зубом. А що з коліном? Зашивав його? Це туди ж коліно зашити себе. Це я не робив дірок. І не зашив нічого. А чим ти хотів зашивати себе? У мене була, типу, ну, обична голка, ага, і нитка. Просто, да? Просто нитка. Не зміг? Ну, ось так, що. То, хто каже, що це, типу, так просто, то, ну, пусть зашиє себе ногу, я потім скажу, що він молодець. Ну, це, ти такий, та от, я розумію, як це робиться. Ти такий, о, больно. О, не в цьому секторі було купа нерозірваних снарядів. Так, там вокруг, це вже я коли набрався сміливості, я почав інколи вилізати в день. Там це якось було літо, там якийсь виноград був, воно так поросло все, і я там дуже акуратно намагався в день вилазити, щоб подивитися, що там, ну, що от. Там, да, там було багато нерозривів, неподаліку від мене були нерозриви від урагану. Це ще тим фактором було, що там ніхто не ходив і не. Вони, ну, там пару разів я чув розмову, що якось там хтось питає, якийсь патруль може, або щось там десь проходив рядом, але вони там досить пильно це все не дивились. А потім вони літали квадрокоптером. Ти за час, поки сидів в цьому погребі, прорив собі тунель з одного будинку в інший? З одного підвалу в інший. Ну, тунель, це ж мені теж кажуть, то ти тунель, всі думають, що тунелі, то я викопав собі там, як в «Грі престолів», типу, вийшов, да і пішов.
Там невеличка така, назовемо, діра. Як чуть-чуть трохи менше, ніж в побігі Шоушенка. І ти там ховався? Це мені потрібно було, щоб чути, щоб використовувати ще інше приміщення підвальне, яке було більше. І там був в нього другий вхід. Мені це потрібно було, щоб якась маневр виконувати. Ти їв голубів? Голубів, так. Їв собак? Собак. І все. Перший раз було психологічно важко, чи вже не думаєш? Фізично важко було, фізично? Тому що сил не було. Я розумів, як це все робиться. І то, хто думає, що там мені якось так я не думаю. Вертаємось до тому, що мені потрібно було вижити. Я знав, що мені для цього потрібно. Ну, добре голубів, а собаки не видавали жодних звуків? Вони там, собак було в основному бродячі дуже багато, от прям дуже багато. І вони такі підходили, там щось нюхали. Там. При певних обставинах там можна було це зробити швидко і так, щоб вона не встигла там щось. Но я не мастер, що я не готувався. Де ти їх жарив? Ти що, як сири їв там, і що, що та. У мене було місце, я продумав. У мене було, я мог розпалити там же, в підвалі, невелике багаття. А де ти брав сірники? Та сірники там, це ж будинок. Це будинок якихось дуже літніх людей. Там я знайшов сірники. Тобто не зв'язки. Так же само, як і копати. Інструменти там були. Тут все в тому, як це акуратно ти будеш робити. Ну так, щоб не було вогню, щоб тебе так, не запалили. Так, і в підвалі там в мене було місце, де я мог на деякий час, на невеликий, типу, щось типу, розпалити і щось там підігріти. Або це була якась кружка води, або щось. Так же само, і там якось це шмат м'яса, то це невеликий, який ти можеш досить на який швидко приготувати і з'їсти. Це не там суп варити, або борщ, або що, що то. Тобто таким. Та й я не можу сказати, що це там зразу ти такий наїдай, там щось поїв, та й поїв там, а все остальне якось. Коли ти розумієш, що в тебе буде їда, ну, через якийсь певний час, то вже морально це легше сприймати, чим ти просто голодаєш, ти не знаєш, яка буде в тебе їда, не буде. Тобто ти там помреш з голоду. Коли там, ти на якомусь своєму підсознанні розумієш, що ти там їш раз в день, у тебе є їда, яку ти можеш їсти. І все, це вже легше, намного легше становиться. Не так тяжко вже таке, що... Слухай, а куди ти дівав трупи собак? Ти ж, якщо а там неподалеку від мене була така яма, нерозрив, і там в цій ямі лежали два тіла русських солдат, такі вже. Я їх туди кидав. Просто. Собаки їли залишки росіян? Ну, я бачив таке. Ну, я не певен, що я намагався не ловити саме тих собак, які це робили. Ну, я не можу сказати за всіх. Ти навчився спати 40 хвилин в день? Так. За початку я боявся спати взагалі. Тому що це відчуття, що тебе в будь-яку хвилину можуть вбити. А потім я як-то, напевно, розслабився. І я спав так 40 хвилин. Там в нічний час там 2 або 3 рази по 40 хвилин. Тобто 1,5 години на добу ти спав? Так, з промежутками, не підряд. Ну, воно якось, я ж не можу сказати, що я щось робив. Я ж нічого не робив. Ти просто сидів в підвалі? Просто сидів в підвалі, так. Це ж під землею? Ну, так, да, ще під землею. Була, коли зима була, то я взагалі той графік, як коли летав типу, апарат, я не мог вилазити, а коли вилазив, це було темно. І ти так видавав, що в тебе темно. І темно, і ти декілька там тижнів ти отак світа не видиш, ти просто темно. Там, ну, луна, якщо що там. Що ти думав, коли сидів в тому підвалі? Поначалу я там планував щось там, строїв якісь плани, ось виберусь, ось там то, ось це, ось там п'яте, десяте. А потім я так
почав по собі відчувати, що ця надія, це вона душить прям сильно. Ти надієшся, ти кожен день, ти прям чогось чекаєш, ти починаєш трусити, починаєш. І я такий думаю, що це не то, я сам себе випалюю морально просто цими надіями. А якщо брати холодний розсуд, то я розумів, в якій ситуації я нахожуся. Тут навряд чи я взагалі виживу. Тобто, а які надії тут, які плани? Я так для себе вирішив, що мріяти я не буду, планувати більше ніж на день я не буду. Якщо мені прям хотілося о чомусь помріяти, то я просто прибирав старе життя там. Коли до мене потрапив телефон? Це коли було? То це зима вже була. Ну, це зима 22-го. То там появились деякі і плюси, і деякі мінуси. Мінуси в тому, що треба було вилазити. Ти дав завдання людині, щоб знайшов тобі телефон? Я не міг дати завдання, щоб йому то, яке його доведе до смерті. Тому якщо щось траплялась така нагода, то він робив. Якщо такої нагоди не було, то він не робив. І коли випала нагода з цим телефоном, то він не скористався і потім вже передав мені телефон. І там почались вже інші проблеми. Проблема – це зарядка, і проблема з тим, що треба було вилазити, щоб був якийсь зв'язок. А ще була проблема, що всім я ж не пам'ятав нічого, ніяких почт, ніяких месенджерів, там нічого. Тільки я пам'ятав пароль від Інстаграма, тому що я як Інстаграму завжди відносився так. Там 200 чоловік, там, із котрих я знаю там лічно половину. І пароль там стояв, що 1, 2, 3, 4, 5. І я такий, ну, щось. Інстаграм настав твій час. Все. Зайшов в Інстаграм, там побачив купу, там проглазилась купу повідомлень, там мене вже похоронили, там прощальні письма, там це все. Ну, було приємно, що деякі люди там мені писали, з якими я з собою не спілкувався, там по деяким причинам. Ну, що, прям писали? Ну, так, да, писали, там прям в повідомленнях, я потім читав. Там, і, що там, сумувати буде? Так, так. Загинув. Було тобі приємно? Так. Ну, на той час вже там можна було відслідити, хтось надіявся, я так розумію, там час, що потім, коли вийшов із заводу, то там вже мене в списках на день не було, і вже там далі все, пока. Там ловив лише російський? Так, це був російський оператор повністю, це був Фенікс. Ти в окупованому місті, сидиш в підвалі, у тебе з'являється телефон з російським оператором, і тобі треба повідомити українській стороні про те, що ти вижив. А ще повідомити це по обідці. По Інстаграму. По Інстаграму. А ще треба доказати, що це я. Ага. Тому що така практика була досить загальна, що русаки брали телефони бійців і виходили в чати. Там, і там вимагали гроші, або там ще щось, типу, під відом того, що це пише боєць, або заставляли якихось там наших, щоб вони писали, щоб вимагати гроші. Там. Так, і кому ти вирішив написати? Я написав, собственно, моєму першому, кому я повідомив, це було два друга, який мені дзвонив, і ще один. З ними я не зміг вийти на зв'язок, ну я потім зрозумів, чому. І ще я написав от пенсія, що мій друг. Я написав йому, він відповів, там зразу почалось таке, типу, вгадай мелодію, ну, треба ж по аутентифікацію пройти, що я – це я. Ще пару людей, я там просив всіх, щоб це не виходило з рамки, тому що я ж не знав, хто там, за цей час, хто там виявився там предателем, хто перейшов на сторону противника, хто що. Ну, і це якось все вирівнялось, всі там вже пішло, що я – це я там. Самий головний вопрос, як мені звідси вибрати? Я не хочу тут в підвалі жити. І всі ж таки, а в мене коло спілкування таке, ми всі там рядові бійці. Тобто всі піхотинці, всі там військові, які там младший, як то кажуть, младший сержантський состав, там, і ніяких там знайомих десь, щоб я мог позвонити і сказати, там, витягніть мені, такі зараз тебе витягну. Не було. Це там треба було через когось там. Ну, я там попросив і сидів, чекав. Там
Пішов час, почали там, фідбек мені почав повертатись там. Такі пропозиції, типу, здайся в полон. Чому? Типу, то ми тебе поміняємо. Ну, я ж так бачу. А я ж, це ж появився досить тугийний інтернет, і я почав читати, що коїться. Те, що зі мною там трапилось, то мені повезло там в більшій частності. То, що там траплялося зі всіми іншими, то це жесть. І я такий, та не хочу. А що? Потім там, типу, були пропозиції, типу, піди там, зроби щось. Ну, типу, знищи там військових якихось російських або що. І ти тоді ми тебе там, тобою будемо займатися. Це були пропозиції від спецслужб? Ну, від якихось, я не знаю. Оскільки це було не прямий контакт, це я просив людей, які виходили на СУ. Так же само мені і повертались. Я не можу сказати, що я такий прям обижаюсь там. Ну, це нормально. Тобто, уяви, якийсь тип, який сидить, типу, в тилу, в Маріуполі, там, просить, щоб його витащили. Там, і ти такий, що да, зараз я кіною буду там, типу, займатися. А це може там, будь-хто бути. Це може бути Росак, це може там суперколаборант, там, супершпіон, там, ФСБшник. Вже де там хто ви. То просто сказав, що там в плен здайся, ми там потім будемо забиратися. Типу, ну, а ти думав хоча б на мить, щоб може реально здатися в плен? Так, були такі. Ну, це були до того, як я почав читати інтернет, що відбувається, ну, що коїться. І потім вже я зрозумів, що я не виживу там. Ну, максимум, що ідея була піти, от, як кажуть, щось зробити, але я знав, що це щось зробити, це кінечно буде. Ну, це все. Я щось зробив. Ну, тебе ж ні озброєння, нічого. Кинуться на когось з ножем там. І все, так просто привіт. Пішов час, і там так сложило, що деяка людина, я не можу там називати, хто це, ми там поговорили, там таке. Вона мала зв'язки, які допомогли мені, типу, вийти. Ну, там виявився такий круг. Людина попросила людину, щоб вийшла на людей, яких вже, типу, до цього просили. Тобто тобі допомогла мирська піхота? Так. ВМС – це сім'я. Просто це так склалося, що коли їх, типу, ну, це так напряму, їх теж можна зрозуміти, що вони не могли, ну, хто це, хто там, ми не знаємо, хто це, що ми будемо, де. А коли вже підтвердили, там, декілька, так скажемо, людей підтвердили, що я – це я, і що хто я, що я, вони там все це дізнались, всю інформацію зібрали і прийняли рішення, що, типу, треба щось робити. І я так розумію, що це був ще той квест. Квест був максимальний. Я, звісно, мені подобається квест-комната, але це квест-комната щось занадто затягнулося. Часу пройшло, зараз скажу, ну, десь 3 місяці. 3 місяці? З першого повідомлення, що ти живий? Угу. Десь 3 місяці. Ну, напевно, якщо був би час постійно в інтернеті, я міг би щось писати, щось, то це можливо було б швидше, але теж там ясна ніч або ясна погода, тобто треба вилазити наверх. Днем я не міг цього робити. Плюс я ще старався, щоб це був різний час, щоб я не в один час там, не більше там, 40 хвилин я, типу, заходив в інтернет. Бувало таке, що цей зв'язок взагалі не працював там, декілька там, ну, неділю могло не бути зв'язку, потім знову з'являвся. Я розумію, що тобі не можна розповідати подробиці, як саме ти вибрався з окупованого Маріуполя, але скільки в тебе зайняло часу? 4 дні. Це пішки? Ну, там комбіновано. Комбінований спосіб, да, покидання транспортного засобу. Коли ти побачив вперше, як ти виглядаєш? У мене було дзеркало. Там є фотографія, і все бачили, де я такий з таким безумним поглядом, зросший з таким волоссям. Типу, є в мене фотографія в прошлому інтерв'ю, та й, ну, на сторінці мене немає цієї фотографії, але її можна знайти там. Куди ти знайшов з дзеркала? Там якийсь вмивальник був в цих людей, там було невелике ось таке дзеркало. І це фото я зробив, в мене була на цьому телефоні була там камера, типу,
Я зробив це фото, і мені довелося це зробити, щоб ідентифікувати себе. Ну, тобто, хто мені повірив, там, що це я. Це, ти можеш написати, вгадати відповідь на любий. Треба було фото. Типу, я там в цьому дзеркалі зробив це фото і відправив, і воно збереглося у людей. І потім там, воно там одне із тих небагатьох фото, які взагалі є. Ну, типу, існує. Скільки кілометрів тобі довелось подолати, щоб добратися вже до території, не окупованої ворогом? Та більше тисячі не було. Ну, точну цифру я казати не можу, тому що вона також входить в деякі питання, які не розголошуються, але це більше тисячі кілометрів. Декілька днів я в це не вірив. Це такий от я якось, як, начебто я наблюдаю за людиною, в якої це вийшло, а я просто глядач, я просто дивлюсь, що я декілька днів я не вірив. В те, що ну там було декілька етапів, як я вже заїхав в Україну, я там переїжджав з міста до міста, поки не попав до Києва. Тобто там треба було пройти перевірку, це ж все ж на законодавчому рівні треба було. Щоб, ну так, да, раптом ти колаборант. Так, ну бач, на мене подивились, зі мною поспілкувалися, це треба було декілька міст. Ну це там протягом трьох днів, це я швидко. Потім вже як я приїхав до Києва, мені друзі зняли житло, квартиру там на неділю, і я так в квартирі просто сидів, я спав одіти, я не їв. Я забував, що їсти, що я можу вийти і пойти їсти. Я просто сидів отак на дивані одіти і все, і втикав. Типа, і спав же, ти досі спиш по ну, зараз, 40 хвилин. Зараз вже от, буквально на днях там щось я так, це була досить подія для мене, що проспав там 5 годин підряд. Поспіль. Так, це прям подія. А так, ну, 9 місяців вже пройшло це отак. От. А тоді, так, я й не їв, я там перші там, декілька днів як вийшов, там щось в цій квартирі були, якісь там конфети, я там конфету з'їв і сидів. І як тобі була нормальна їжа на смак? Все, там мені до сих пор все вкусне. Все, для мене там не існує чого. Одне, що я зараз, не можу їсти свинину, баранину, говядину, оце все, в мене желудок і не переварює, мені погано. Куриця залітає аж на раз, то певно. Голуби не зря були з'їли. А от нормальну воду, коли ти почав пити? І зараз я з крана п'ю, буває. Забуваю вийти купити такий з крана, п'ю, мені норм взагалі. Так. Досить смачна. Тобто ти людина, яка провела 9 місяців в окупованому росіянами місті. Це твоє рідне місто. В тебе знищено повністю все і навіть документи. Ну, ти так. Не отримав жодну зарплатню за те, що ти був... Ні, наразі, да, наразі питання в тому, що я був як в статусі пропавшого безвісти. Угу. І там ті документи, які там ми заповнювали, як я казав, що там ТРО, не ТРО, що вони були знищені, я так догадуюсь. І коли я вже вийшов, що зараз, ну, підтвердження є, там, що я якби проходив поліграф, і ці служби ж мене не просто так. Ну, десь ніхто тут контроль за людьми, щоб не було колаборантів або продавців, дуже суворий. Це треба було всі ці пройти етапи. Я сам напрот говорив, що давайте скоріше, я хочу все пройти, щоб все пройшли, все є підтвердження, все, але бюрократична складова цієї історії така, що ти нікому, ну, тим, кому потрібно, ти нічого не докажеш. Типу, ось так. І цим виплатити якісь виплати, отримати, і ще щось там все вирішується. Це. Довго в мене крайня, я як вийшов, у мене була крайня зарплатня за березень місяць. Все. Більше грошей у мене не було. І там... Ти зміг відновити картку? Так, а що? Ну, там, пішов, там, Дія у нас нікуди не ділась. Дію відновив, там. Почту відновив, це ж все. Ну, коли вже ти можеш спокійно цього відновити, є нормальний інтернет, ти сів там, відновився, є там в мене там на пошті залишились скани моїх документів, всіх там все. Ну, це
типу, просто питання було сісти і зробити. В банках теж все зробили. Там були, звісно, в одному банку такий кумедний чолов'яга, так, як я прийшов, я кажу, мені треба карта. Він говорить, так ваше відділення в Маріуполі, їдьте туди і там відновлюйте свою карту. І я на нього так дивлюсь, я такий ще раз, типу, мені треба, можна якось перевезти сюди, типу, відділ. Він говорить, та я не можу, ви ж в Маріуполі, ви що там, дзвоніть в Маріуполь, пусть вам перевезуть. Я пішов в інше відділення цього ж банку, і там вже мені зробили нормально. А він до упору питався мені сказати, щоб я в Маріуполь поїхав. Тобто, якби не друзі, якби не стороння допомога, як би ти тут зараз жив? В тебе взагалі нічого немає, так? Ну, і зараз, ти ж не одразу почав заробляти. Зараз вже так я заробляю от, тільки недавно. Після всього цього пропала віра в людей. Для мене всі люди погані. Кожен може бути колаборантом придати, ну і це все. Після того, як я вийшов, для мене це стало справжнім відкриттям, навіть до якихось моїх моральних устоїв, до 24-го. Стільки людей, мої друзі, допомогли. Ну, в друзях я був впевнений, у нас таке, що я в будь-який час, що якщо з ними щось було, я б допоміг їм. І я зустрів багато нових людей, які ось так от просто, типу, помагали мені. От тот же Алік з Крафа. Він просто, ми з ним отак поспілкувались там. Навіть якщо не брати інтерв'ю, там, що ми записували, він така людина, що отак взяв і допоміг. Там, почав мені допомагати, там, знайомити з людьми, сам там кучу. Да. Це людина, яка робить дуже багато і для мене зробила багато. Руслан, да, Руслан Давид, теж. В нього така ситуація, якби, що, ну, я не можу сказати, що йому потрібна допомога. Він досить мужній хлопець і може сам все. Ну, тим паче він про мене дізнався і сходу там, чим допомогти. Ну, тобто, для мене був досить приємний шок. І це вони як приклад. Досить багато було людей, які ось так от просто допомагали і чимось там. Я зміг зняти житло, якесь час от знімаю житло, якісь там речі купити собі, щось там, типу, якось. Та і це навіть простим спілкуванням, що я мог, типу, не сидіти вдома і втикати в стіну, а мог поїхати там з Аліком попити чаю або зустрітися зі своїми друзями. На жаль, багато моїх близьких друзів наразі воюють, і я не можу з ними кожного дня бачитися, пити чай та, або щось спілкуватися. Та, ну, коли у них є можливість, вони приїжджають до Києва, і ми тут з ними спілкуємось. Також ми от їздили, як взорвали дамбу, ми їздили в Херсон там допомагати людям. І там я бачив своїх друзів, знайомих з іншими людьми. Ну, то якось так це мені, напевно, допомогло, тому що я знаю багато людей після таких досить страшних подій військових, і вони їм тяжко, вони замикаються. Я не можу сказати, що я там став такою людиною, як я був до 24-го числа. Все ж таки є нюанси, з якими мені тепер потрібно жити. Но ти маєш на увазі психологічно? Ну, психологічні. Чи по здоров'ю? По здоров'ю. Здоров'я, ну, і зараз я зміг відновити більшу частину, благодаря там людям, там, мені зробили зуби, роблять ще, я там пройшов обстеження, щось вдалося підлікувати, щось вже, на жаль, не вилікуєш. Якісь там травми, розриви, там, це деякі є такі, що вже, ну, з цим прийдеться жити. Ти працював з психологом? З психологом мені досить часто задають це питання, але в мене позиція така, я не хочу нікого образити, але я з психологом, я не бачу своє спілкування з будь-яким психологом, тому як я знаю, що є психологи у нас в країні, які можуть працювати з військовими, які пройшли якісь, але їх дуже мало, от прям дуже мало. І я вважаю те, що такі люди, які є, от вони, у них так багато роботи. І є люди, які пройшли там травматичний досвід набагато глибший, там, які втратили кінцівки і що та їм потрібна в першу чергу допомога. Я якусь частину я це пережив.
з якоюсь частиною я буду жити. Я не перший рік, як то кажуть, замужем, не перший год замужем. Я з 14-го року я в армії. Я вже переживав не такі жорсткі, але я переживав події різні. І зараз якось справляюся. Для мене ясно, які причини цього, чому там я морально себе так відчуваю. І якщо я б цього не зрозумів, чому зі мною, я б звернувся до психолога. Так я розумію, то що мені ходить. У тебе головна проблема – це проблеми зі сном? Проблеми зі сном, проблеми зі спілкуванням з людьми. Мені бувають такі дні, коли я зранку просипаюсь і я не хочу нікого бачити. Мені тяжко заходити з людьми, з будь-якими знаходитись. Мені тяжко з ними говорити, мене все це роздражає. Я заходжу в під'їзд, я жду, поки людина поїде на ліфті, я жду. Це не те, що я переживаю, я там за себе боюсь, що мене там зараз вб'ють. В мене просто немає бажання знаходитись з іншою людиною, типу, на квадратному метрі. Типу, просто я перестав розмовляти по телефону, мене дзвінки по телефону роздражають. То якщо мені дзвонить хтось по телефону, в принципі, всі мої близькі знають, що мені не треба дзвонити. Ну, для мене, коли там визиваєш таксі, тебе дзвонить таксіст, це стрес. Навіщо ти мені дзвониш? Ти ж все зрозуміло, куди їхати, що ти від мене хочеш. З приводу сну, ми з тобою говорили про те, що ти ж перший час взагалі спав по 40 хвилин, і це було максимум півтори години на добу. Ну, півтори-дві, так. І тобі давали сильно діючі таблетки, і вони на тебе не діяли? Ну, сильно діючими таблетками, там, якісь мелатонин, ти не називаєш. Ну, там від дози залежить. Ну, я вони не діяли, я їх просто їв, і все. І що, нічого, так? І мені нічого, ні. Там оце, що почало робити ближче от к теперішньому часу, це там комплекс вітамінів, там комплекс без ніяких там тяжових снотворних, я це не приємлю. Це комплекси вітамінів, там резолічні і такі досить легкі от аналоги мелатоніну, і це в комплексі якось мене зрушило з того, що я сплю більше. Ну, можливо. Ти мені казав про суїцид. А, так це було в 2019 році. Негативний досвід спілкування з психологом, який не зміг зрозуміти те, що я йому кажу, як військова людина. Чому я кажу, що тих людей, які розуміють військових психологів, їх дуже мало. Тому що коли ти кажеш, що тобі там сняться з друзі, яких у тебе на очах вбили, а він тебе каже, а що ви в цей час відчували? Ну, я не можу це об'яснити. Я від цього там біль, сум, як це потім я можу описати, що я після чого від цього в конкретну хвилину, як коли я це бачу, що. І такі питання, на які в мене немає відповіді, а в мене спрашують. І цей, так скажемо, некомпетентний спеціаліст мене відправив до лікарні. А в лікарні на той час там ніхто не розбирався, що в тебе, ніхто з тобою. Зразу таблетки, тобі погано там, в тебе як реклама, в тебе погано, в тебе депресія. Пожалуйста. Я деякий час приймав таблетки, на яких, а потім поняв, що мені від них теж погано, і звернувся до іншого спеціаліста, вже лікаря. І лікар сказав, що це так не повинно бути, і тобі це не було потрібно. А мені було вже настільки погано, що я там не можу сказати, що не бачив смисла в житті, але так от склалося, що мені було досить за себе сумно, і що і там були різні такі досить плохі мислі про те, що як жити далі, в чому взагалі, що я ще тоді пішов з армії, там, а це коли тебе відривають від армії, це, ну, ти сам себе в моєму случаї, ти поначалу такий, все, я не в армії, а потім, а що мені робити? Ніхто не каже, що тобі робити. Ти от сам собі предоставиш, тебе ніхто не обує, не накормить, тебе ніхто не дасть задачу, ти повинен це все сам знаходити, а крім цього, ти повинен спілкуватися з людьми, платити за житло, там, платити за газ, ти працювати або там щось думати. І це так для людини, яка, ну, це я знаю, що у мене інші товариші, які теж після досить довгого часу служби виходили на цивільне життя, і
практично всі з цим сталкиваються, що ти не знаєш, що тобі робити. В армії ж все надто на розклад виглянув, коли це було до повномасштабного. На розклад глянув, що робити, та й пішов. А тут так, і ось такий в мене був негативний, так скажемо, досвід з цим всім. І після цього, ну це був 19-й рік, потім в мене все стало, я б сказав би, більше, ніж круто. Я став на ноги, там в мене було житло, я завів кота, в мене все, в принципі, я знайшов роботу, там, я що хотів, то в мене були гроші, я там захотів поїхати в Чорнобиль, ну, на екскурсію, поїхав, захотів там ще кудись поїхати, все проблем нікого. До 22-го року все було досить гарно. Я себе відчував, тобто там вже були якісь плани там, на особисте життя, там щось. Я відчував себе тим, хто може там запросити дівчину там, на побачення, і що то без яких бо, там, питань, там, що робити, житла, не що це. А зараз ми обнулились, фідбекнули до того стану, що завжди. Ну, от після того, що пережив, в тебе з'явилася більша жага до життя? Як ти себе відчуваєш? Ти ж реально пережив просто? Жага до життя з'явилась, певно, більше, чим вона повинна. Бо бувало, ти так думаєш, що... Ну, тобто, я досить чітко відношусь до всіх тривог, там я знаю, що треба спускатися. Мене більше, певно, бісить, коли я помічаю зі своїми друзями або якимись знайомими, які нехтують своїм типу, здоров'ям або життям там, де не треба. Якщо в нього є хвилина там, або якийсь час піти к лікарю сходити, от нему нічого, а він не йде, та само пройде. Мене це прямо зараз бісить просто. Ди, сходи, клікайся, що тобі не треба нікуди йти, у тебе є час, сходи і підлікуйся. Або є люди, які там ризикують там, де не потрібно. Да, от це нікому не треба, і воно там взагалі не ні, я хочу, от, і все. А потім ти загинеш, і що буде. Я от таке ставлення. Раніше я на це взагалі не звертав увагу. Ну, не хочеш, коротше, йти, ні. Хочеш піти щось таке зробити, та пишу я з тобою. Типа, а зараз вже немного присудило. А ти уявляєш, що ти колись знов повернешся до армії? Та чого тут уявляти? Це буде. Це, прям ну, так? Це буде зі всі. А що? А те, що в тебе здоров'я постраждало? Постраждало, а у кого? Ну, я ще, як то кажуть, я так вважаю, що я ще легко відділався від того, що могло бути за мною. Я, руки-ноги на місцях, а зор маю, слух, щось чую. До речі, ніякі болячки не на шлунку, нічого такого не почитив? З шлунком треба було виправити, як воно там правильно зветься, пищевое расстройство, РПП чи як-то там. РХП. О, да. Ну, це треба було просто підрівняти, то що я там почав, то я мог не їсти, то я почав їсти все, що у мене треба. Потім я почав їсти оце м'ясо будь-яке, я не мог зрозуміти, що зі мною. Ще зараз я пройшов лікування, мені сказали, що там все добре, плюс-мінус, я там пропив якісь ліки, і треба тепер таке не їсти оці види м'яса, які я перечислив. Ну, я без них, мені куриця топ. А так із такого, що зуби зробили, так, в принципі, там є дуже велике питання з плечем. Там плече у мене. Там треба, мабуть, або операцію робити. Що в тебе, немає там м'язів? Там порваний суглоб в трьох містах. І ти ще... не відчуваєш його? Чи що? В мене як це, ограничена подвіжність. Ага. Я деякі не можу там закидувати руку. Там. Тобто, те, що я там роблю на полігоні, то це так, якісь вправи, там, які треба виконувати, то я мені або боляче, або я їх фізично не можу зробити. І рука постійно болить, там, або не болить, або я щось вона не міє. Ну, то таке. Тебе ще здивувало, коли ти повернувся вже в Київ? Те, що дуже велика волонтерська допомога армії. Так, це мене здивувало настільки, що я, певно, був шокований. Я вже коли був інтернет, я там бачив, що пишуть, але я якось так
ну, то може мені новини такі попадалися. А потім я послухав, як це происходило в Києві, як це происходило взагалі в країні, там, в тих містах, де і я був досить шокований тим. Я ж проходив це вже ситуацію, там, 14-й рік, 15-й рік, але тоді такого, тоді теж були мужні, дуже круті волонтери, які там доставали нам, коли в нас не було нічого від слова, нічого, ми бігали там в камуфляжі і в кросовках, вони нам привозили якісь там німецькі бронежилети, якісь там китайські рукавички і там іще щось. Можливо, там коли-неколи нам там перепадав там один тепловізійний прицел там на всю банду або одна машина. І то ми тоді, як виходили з ротації, ми це все оставляли людям, які заходили в ротацію. І це був такий обмін. А то, що я побачив, як зараз, тобто волонтери, там, і наскільки мені розповідали мої друзі, що все, що треба було для війни, щоб утримати ворога на перших, все знаходили. Знаходили тоді, коли вже не було нічого. Будь-яку снарягу треба було там діставати. Там, этот, волонтери знаходили там вплоть до якогось, як тут казав мені мій друг, що треба знайти БТР, ми знайдемо. Я така, покажи, куди він поїде і де буде вбивати ворога. Все, ну, то я такий... Ну, це круто, це от як воно може бути, як воно повинно було трапитись. Якщо б це все не трапилось, то було б намного все печальніше. Ти зараз готуєш бійців, і ти сказав, що коли я тебе запитала, що чи уявляєш ти себе в армії, ти такий, типа, що доведеться пройти всім. Ну, так. А що? Ну, я, як то тобі сказати, доведеться, що ти бачиш, яка у нас обстановка, і треба, я думаю, що доведеться всім, да, так. Ти не бачиш закінчення? Ні, закінчення нашою перемогою, воно буде. Но для цієї перемоги люди, вони не повинні думати те, що типа, зараз без мене якось розберуться. Ми вже розібрались без когось отак от. І у нас це дуже погано вийшло. Треба, щоб всі долучались. Всі. Ну, я вважаю так, що є люди, які... я не хочу зараз нікого покривати, але проте є люди, які, допустимо, на яких працюють інші люди. Так? В них там є якийсь штат умовних людей, які забезпечують сім'ї. Тобто нам не треба забувати, що у нас є, у когось є діти, у когось є жінки. І ці жінки там, і діти потрібні, вони ж не будуть голодати, поки всі підуть воювати. Це якась така хитка пірамида. З однієї сторони, що нам потрібні люди для війни, нам потрібні гідні чоловіки, там, які стануть в подальшому воїнами. Но з іншої сторони, нам потрібні люди, які будуть якось підтримувати нашу країну. Я не говорю за якийсь там економічний фронт. Це є жінки, це є діти, за якими треба слідкувати, щоб все було нормально. Тобто хтось вже їм надає роботу. Якщо цей, хто надає роботу, він помре, ну, словно, то хто, що з ними трапиться? Вони залишаться без грошей. І все, ну, там, декілька поїдуть з країни або що. І ми так будемо втрачати тільки суспільство, наше населення буде уїжджати, якщо там в них не буде роботи. Це дуже таке хитке питання, тому що, ну, воювати, я вважаю, що всі будуть. А чому для тебе важливо ворога називати саме росіянами? Ворога треба називати іменно росіянами. І не там, не з***. Нічого, в чому-то. Особливо в... Ну, а це ми можемо з тобою так назватися. Цим словом вже можна... Ти от проходить условно 10 років. Так. 20 років. Ми перемагаємося. Якась людина каже інша людина. Та, ти розумієш, що мою домівку пограбували пи***? Ну, так. Да. А ця людина приїхала із-за кордону. Вона знати не знає, що тут... Які... А які? Хто? Ну, хто це був? От об'ясню. І ти починаєш розказувати, що ми от називали так. Так і треба говорити. Мою домівку пограбували росіяни. Це були російські війська, які прийшли на нашу землю нас вбивати і забирати те, що у нас є. Все. І це повинно війти в історію. Щоб не путали, що ми не воюємо там з якимось там... Це росіяни, це російська армія, яка...
як би там хто не отрицав, що вона має силу. Не таку силу, як вони думали, але з ними тяжко воювати. І зараз там немає там, тих мобіків, які хтось там уявляє. Тому що я багато людей зустрічав, які кажуть, там равно мобік, ну, типа, небоєздатна якась єдиниця, яку, ну, там, да, яку дуже легко вбити. Це не так. Це возьмемо 20 якихось цих мобіків росіянських, кожен з них робить по одному вистрілу із-за укриття, і цей кожен з цього вистрілу може вбити нашу людину. Ну, да. Ну, все. І цих потрібно називати, це, щоб в історії залишили, щоб у наших нащадків не було питань, з ким ми воювали. Щоб вони відкривали інтернет, там були росіяни. Все чітко, ясно і без яких. Що теж так можна назвати через 10 років кого угодно. Хоч якогось там бомжа з району, орка можна назвати. Так, ну, можу кого угодно. А ти як військовий бачиш деокупацію Маріуполя? Певно, з чим того, що я відношусь к сержантському складу, так скажемо, я не можу. Мої якісь розові мрії про деокупацію Маріуполя, вони виглядають круто. Те, як воно може бути насправді, це треба розуміти, що при деокупації любого міста, а саме Маріуполя, там, допустим, це загине багато людей. Мої друзі, можливо, там, ну, це багато. І коли кожен думає, що там, чому контрнаступ у нас так там не просувається, чому ми не можемо отак от деокупувати. Там. Отак люди дивляться на кажуть, та що там того Маріуполя? Ми зараз все соберемося і деокупуємо. Так, а хто готовий, от, із тих, хто так кажуть, піти і померти? А це штурми, це тяжко, це таку роботу, яку роблять люди. Тобто, це ж книга пише, що тебе, там, якщо ти обороняєшся відділенням, то тебе повинна штурмувати рота. А візьми Маріуполь, і скільки людей повинні його штурмувати. І не факт, що ти там виживеш, ну, взагалі. Тому я мрію, звісно, як і всі, щоб Маріуполь був деокупований і повернув. Хоча є таке... Багато друзів у вас і багато людей, ну, яких я знаю, хто пройшов Маріуполь, теж вони кажуть, що вони не повернуться в Маріуполь, навіть якщо його деокупують, тому що насправді там це велика могила. У кожного, хто там приймав участь, там во дворі, там ще загинув друг, там загинув ще хтось, загинув знайомий, загинув той, загинув цей. А ті, хто воював, ті, хто там гинули прямо на кожному етапі якісь. Це тут моя група там, із всієї групи, там в одному дворі, в іншому, всі загинули. І це сплошна могила. І ти бачив, як люди кидалися з будівель? Як люди викидували, як люди вішались на деревах, як люди просто там помирали від втрати крові, тому що їм ніхто не міг оказати допомогу і не було куди їх везти. Все, і це велика могила, і це треба перед тим, як казати, що я там повернусь в Маріуполь, там треба помілкувати над тим, що а зможеш ти морально це витримати, повернутися в те місто, де яке стерло з лиця, і там загинуло дуже багато людей. Ти якось думав, чому, ну, не дивлячись на просто нереальні складнощі, там, де інші помирали, тобі, не скажу, що пощастило. Я вважаю, що ти вижив завдяки своїм професійним навичкам. Я вже казав, але всі чомусь думають, що я жартую. Я не жартую. Я люблю котів. Як мені казав кет, що кошатники, вони всі якісь такі. Я все життя я кормлю бездомних котів, ганяю за ними. Я їх намагаюся їм дати. Я стільки потратив часу, щоб з тих котів знімати з дерев, то я просто, хто знімати? Я. Я там дрався з іншими людьми за бездомних котів, щоб з ними нічого не трапилось. Ну, там бувало різне в мене в житті. Я накупив якісь очки, як це, везіння. І от я їх всі потратив. Ну, там багато речей зграло. Там це, як склалися обставини. Я там з Маріуполя, я маріуполець, у мене є якась підготовка. Я щось там вмію. Ну, тобто, інша типу, частина – це якась імпровізація і це фарт. Ну, я не можу сказати, що це вдача. Ну, реально, підготовка ВДВ, морська піхота, там, усіні навички. Брав участь в... АТО, Іловайськ, коротше, оце все
Ні, котики. Да. Секрет виживання – це коти. Коти, так. Да. Ну, це то, що тут саморозвиток якийсь. Я постійно там дивився якісь відоси, мені там було цікаво, там щось. Там щось чомусь в армії навчили. Там. Певно, саме основне, що таке впливає на життя, на моє повідь, це бути дисциплінованим. Дисципліна, от яка там, якою мене навчили ще там на строковій службі, вона в мені в житті якось так. Мені комфортно в житті, коли в мене є там плани, я все роблю там. Я навіть собі там вдома, коли вже жив після 19-го року, в мене був чіткий план. Це така от особиста дисципліна, яка в мене там виробляє за роки в армії, там і ще щось, і вона якось так дуже допомагає. Тобто в мені ця. Як то кажуть, коли кінчається мотивація, то тобі допомагає дисципліна. Коли ти вже не вмотивований, тобі вже тяжко, ти остав. Є дисципліна, яка ти знаєш, що тобі треба, і все. Ця дисципліна мені там, колись я так ложився там, в Маріуполі, після того, як з річки виліз, так ліг, і лежу, думаю, так, навіщо воно все? Я так встав, я втомився просто, я вже не можу нічого, у мене все болить, я вже навіть чути нічого. Я лежу, а потім думаю, так, треба. Перевернувся і пішов. Ну, що, і так, собственно, всі такі переломні якісь моменти. Я отак, типу, я вже не хочу нічого. Ну, я вже втомився. Я такий, так, ну що, втомився? Ти ж робив раніше, все норм було. А зараз що? Ну, страшно, що? Ну, треба. Треба, і йдеш. Ех, друзі, я познайомилася з Єною, коли мене моя подруга взяла на полігон. На тренування, які проводить Єна і Руслан, Давід. Якщо у вас є своє спорядження, озброєння, приходьте. Приходьте, щонеділі на тренування. Будемо тренуватися, щоб потім Маріуполь полетять. Да, я була перший раз, мені дівчата не сказали, що вони виявляються вже не перший раз, тому я повністю виконувала всі вправи. А потім виявилося, що всі перший раз були. Ні, дівчата не перший раз стріляли. Я взагалі у тебе на тренуванні другий раз в житті тримала зброю. Але через те, що я бачила, що Катя Прокопенко, Люба, дружина Руслана, Давіда виконують всі вправи, я думала, що якщо в них виходить, то я теж зможу. Я не знала, що ми не в рівних умовах. І тоді по тобі було видно, що ти дуже підготовлений, що ти дуже професійний військовий. Все-таки повернешся на бойові, то просто, я думаю, що тебе спецпідрозділи розірвуть. Я вже застарив для спецпідрозділів. Мені треба ще багато котиків накормити, щоб накопити цю вдачу. То без вдачі, то йти то вивозити. Ех, друзі, в описі під цим відео є банка. Давайте спробуємо зібрати 600 тисяч гривень. І вже ти вирішиш, куди їх витратити. Я думаю, що тобі знайдеться на що. Так, що мені допоможе, все, що мені не допоможе, все піде в армію на знищення ворога. Так, то. Дякую, що дивилися цей випуск. Будь ласка, поставте лайк, щоб це відео частіше потрапляло в рекомендації. Хто напишіть не підписаний коментарі на канал. Підпишіться і напишіть коментар. Ти будеш читати, так? Я все читаю. Я 2500 коментарів перечитав, що в мене вже опиту. Друзі, нарешті на моєму каналі доступна функція «Спонсорство». Ви можете обрати 3 рівні бонусів для спонсорів. На першому рівні ви отримаєте ексклюзивні значки для спонсорів і також будете першими отримувати відповіді на всі запитання під відео. В другому рівні доступні ті самі функції, що й першому. Але також ексклюзивно для вас я буду публікувати в спільноті фото з нових випусків моїх програм. Вони будуть доступні тільки спонсорам другого та третього рівня. Третій рівень спонсорства передбачає ті самі бонуси, що і перший, і другий, але ви ексклюзивно будете отримувати доступ до нових відео на каналі. І також раз на декілька місяців я буду створювати відео особисто для вас, де відповім на всі ваші запитання, які ви можете надіслати мені на спеціальний емейл.